Друзі, вітаю! Це анонс величезної серії стрімів для школярів в червні 2022 року. 15 років в форматі IT-табору я навчаю дітей шкільного віку. З 2007-го кожні шкільні канікули дітей Донецька, влітку 2013-го учнів мого рідного міста в Донецькій області, у 2015-го школярів Дніпра, з 2016-го дітей Києва та Вінниці. У 2020-му на своєму каналі я записав серію відео, за якими навчалися окремі діти з декількох регіонів країни в 20-му, 21-му році. Звісно, кожного року оновлюю та актуалізую матеріали і завдання. Літо 2022. За вашої інформаційної підтримки планую зробити це в живому форматі онлайн для дітей України, де б вони не були, в якому куточку світу вони зараз не знаходились би. Почнемо з Дня захисту дітей 1 червня. Щодня о 13:00, крім вихідних. 20 стрімів тривалістю до 2 годин кожен. 5 тематичних напрямків, 4 стріми по кожному. За принципом «найкраща теорія, то є практика». Українською, як і 6 попередніх років на моєму YouTube-каналі. Окремі тематичні напрямки можуть зацікавити школярів різного віку, також дорослих, серед іншого освітян, які мають бажання познайомитись з різними напрямками IT. Дизайн – це буде огляд інтерфейсу та основних функцій декількох редакторів растрової та векторної графіки, створення заставок на смартфон, планшет, ноутбук. Це буде зображення плюс текст на тему «Моє місто», «Моя Україна», «Воїни, які боронять нашу країну». Колажування – листівка, інформаційний флаєр, плакат. Пошарова композиція з тексту та зображень з попереднім вирізанням, редагуванням їх форми та розміру. Основи створення векторних графічних елементів. Наприклад, намалювати векторним інструментарієм контур острова Зміїний, нашої України або різних варіантів військової техніки. Також доторкнемося теми інфографіки, створення за допомогою спеціальних сервісів та самостійно у векторному редакторі. Другий блок – операційна система Windows та інтернет. Базові налаштування Windows 11 новітньої операційної системи від компанії Microsoft та основні її можливості – панель налаштувань, панель завдань, об'єкти та дії з ними, клавіатурні сполучення для ефективного використання, сервіси хмарного збереження файлів та їх сумісне використання – Google Drive, GitHub. Третій блок – створення сайтів, практика верстання HTML-CSS-проєкту з патріотичним контентом в кольоровій гамі сайту ЗСУ. Буде використана семантична структура сайту, враховані вимоги доступності, застосована серед іншого модель Flexbox та система абсолютного позиціонування елементів. Результат буде завантажено на GitHub Pages. У четвертому блоці – відеомейкінг. Розкажу про досвід створення більш ніж 500 відео на власному українськомовному YouTube-каналі, про шлях розвитку канала у 6 років, розкажу про відеозйомку дроном, створення відеомемів та переозвучки. Також в плані створення відеороліків з використанням декількох відеоредакторів, серед іншого на тему застосування нашими військовими, нашими захисниками, байрактарів та комплексу Стугна. П'ятий блок – програмування. Знайомство з машинним навчанням. Серед іншого, за допомогою візуальних редакторів створимо низку проєктів, які дозволять опанувати базові алгоритми та поняття. Змінна, цикли, розгалуження, масиви, функції. Проєкти – це міні-ігри, які будуть опубліковані у власних профілях тих, хто буде навчатися, на Scratch Meet You. Тематика проєктів наступна. Байрактар атакує російську армію, впіймай Путлера, генератор бавовни, морський бій або від'ємне спливання. Ось такі освітні плани на червень для дітей України. Прошу, поширюйте це відео, розповідайте всім, кому це може бути цікаво. До зустрічі 1 червня на каналі «Навчаємось разом».